Частину витрат на утеплення житлового помешкання мають бути компенсовані з боку держави. Такої думки українські експерти, які розробили механізм, що стимулюватиме власників підвищувати енергоефективність своїх помешкань. Національний екологічний центр України спільно з представниками влади і міжнародних організацій презентували цю концепцію. Утеплені вікна, двері та стіни, на даху сонячні батареї, на поверхах особлива система вентиляції, яка одночасно затримує тепло в квартирах і провітрює приміщення. Ця 16-поверхівка у столиці – пілотний проект із енергоефективності. Її презентували у Києві 3 роки тому. За цей час вона спожила на третину менше енергії, ніж звичайні житлові будинки. Зробити такі проекти не дивиною, а перспективним проектом для мешканців кожного будинку задумали українські екологи та експерти з енергоефективності. Ірина Савчук із Національного екоцентру переконана, питання особливо актуальне в час суттєвого підвищення тарифів на комунальні послуги. Якщо не буде механізму, як люди можуть утеплювати свої будинки і зменшувати цю оплату, це буде неможливо. Тому цей механізм є важливим для того, щоб скоротити витрати населення на опалення. Восени Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України запустило програму державної дотації на покриття 20% тіла кредиту. Позику бере в банку власник приватної оселі або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які хочуть утеплити свої домівки і зменшити плату за комірне. При цьому державна структура поставила учасників у межі. Відшкодування має бути не більше 5000 гривень. Нацекоцентр пропонує збільшити можливість компенсації як мінімум вдвічі. В Європі відшкодовують від 20 до 50% вартості проекту. Держава виграє на заощадженні енергії, людина не викидає гроші на вітер і має теплу квартиру. І якщо ця програма буде діяти щороку, і скорочення буде щороку, економія держави на заощадження на енергії складає 3,16 мільярдів гривень. Тобто ті кошти, які вкладаються, вони повертаються. У Держенергоефективності кажуть, гроші на впровадження системи державної дотації є. Майже 500 мільйонів гривень виділила Україні на впровадження альтернативних засобів енергії та термоутеплення Європейська комісія. Тож залишилося лише затвердити механізм, за яким працюватиме система дотації. До кінця цього року ми винесемо на засідання уряду цей механізм. Кошти є. До речі, кошти і на заміну котлів, кошти і на підтримку ОСББ. На сьогодні є саме в спеціальному фонді, і вони є перевагою тим, що він не згорає наприкінці року, він є перехідним. Це кошти Європейської комісії. Безпосередньо на приватне домогосподарство. Нині в Україні 80% житлового фонду потребує модернізації. Автори концепції підрахували, на утеплення потрібно щонайменше 180 мільярдів гривень. Даг Арне Хойстад – експерт із енергетичних питань. Ділиться норвезьким досвідом економії енергії. Усе почалося в 70-х роках після нафтової кризи, коли перед нами постало питання, що ми повинні споживати менше енергії. Насамперед, ми встановили норми споживання енергії будинками, машинами, обладнанням на заводах. Це потрібно було для того, щоб підштовхнути ринок до більш енергоефективних рішень. Пізніше Норвегія ухвалила будівельний кодекс. У ньому є частина про споживання енергії, що переглядається що 5 років. Саме там і прописано, яким стандартам мають відповідати будинки. Поки що концепція державного стимулювання лише на папері. Експерти радять мешканцям квартир готуватися й до власної відповідальності. Адже якщо ОСББ вирішить самостійно братися за утеплення будинку, потрібно буде прорахувати вартість проекту і можливі втрати. Перепоною до теплової модернізації є й низький рівень доходів населення для комплексного проведення термозаходів.